Наприкінці 2017 року до відділу архітектури, містобудування та кадастру надійшло колективне звернення від мешканців будинку 31, що по вулиці Тищика. Вони схвильовані встановленням нової споруди біля свого будинку. Як поставили цей кіоск, нам перекрили доступ до каналізаційних люків. В случай, як вони засмічуються, до нас сюди заїжджала машина, викачку робила, бо в нас підключено ось до центральної каналізації. Ні пожарка не може, пожарка нам дала відповідь, що повинно бути 10 метрів. Порушення є, бо все може бути. Тепер під цим кіоском оказалась якраз по центрі оця каналізаційна труба будинкові 50 років. Вона може вийти із ладу. Хто добереться туди? Представник забудовника пропонує різні варіанти вирішення проблеми. Трактор може заїхати, бульдозер. А давайте вирішимо мирно. І ззаді прочистимо заїзд, демонтувати. Відповідає на питання. Ще десь ще в 2014 році, здається, були затверджені всі торгові зони по місту Умані, які не підлягають збільшенням, там все це прописано, що їх не можна збільшувати якимось чином. І ця торгова зона також була відведена тоді. І проєктувальником було передбачено заїзд до комунікацій зі сторони 29-го будинку. Зараз там поставили лавочки і трохи заросло то деревами, але є згода ОСББ 29-го будинку на те, щоб вони освободили проїзд, да, і пожежний заїзд, і заїзд водоканалу буде здійснюватись через проїзд біля 29-го будинку. Тому це питання знімається. Це питання знімається. Стосовно те, що під ним пролягає комунікація, тимчасова споруда, вона на той тимчасова, що якщо є якийсь збій, ремонт комунікацій, тимчасову споруду переставляють, роблять комунікації, це вже власник, від власника будуть збивати фундамент, якщо там буде. Це передбачено законодавством, що тимчасова споруда на момент ремонту комунікації, вона переноситься, комунікації ремонтуються і потім ставиться назад. Після того, як інспекцію з благоустрою спільно з начальником архітектури, містобудування та кадастру було проведено перевірку даного об'єкту, було виявлено недотримання дозволених розмірів, які вказані в паспорті прив'язки даної споруди. В результаті перевірки працівниками інспекції складений акт щодо дотримання вимог в сфері благоустрою та архітектури даного кіоску. На час перевірки тимчасова споруда не була встановлена, тобто була проведена фотофіксація, як ми можемо бачити на фотографіях, які були зроблені о 12-й годині, тимчасова споруда встановлена не була. Також хочемо зазначити, що навіть на сьогоднішній час тимчасова споруда встановлена також частково та не відповідає розмірам паспорту прив'язки. А саме дана тимчасова споруда має ширину на 1 метр більшу, яка вказана в паспорті прив'язки. За результатами цього акту, цього обстеження і відповідності до наказу 227 пункту 227, наказу 244 пункту 227, відділ архітектури містобудування міста Умань анулює паспорт прив'язки цієї споруди.